Урок математики у 3-му Б-класі проводить вчителька Лілія Роговська. У її класі 33 учні. Сьогодні вивчають задачі на знаходження частки. Жінка розпочинає урок, тримаючи іграшкову сову, яку учні назвали «розумничка». До нас сьогодні знову ж таки в гості завітала наша Роговська. Вчителька проводить урок на інтерактивній дошці. Її учні є учасниками всеукраїнського проєкту «Розумники», який, за словами Лілії Роговської, допомагає учням вивчити матеріал в ігровій формі. Багато в нас є різних інновацій. В основному інколи групова робота, робота в парах, робота з логічними завданнями, з логічним навантаженням. Багато цікавих вправ. Ну, дуже їм подобаються оці завдання з інтерактивною дошкою. Далі учні виконують завдання. Хто знає, як виконати вправу, показує лайк. Кому потрібна допомога, дизлайк. І вчителька допомагає. Треба, що? О, обчисти. Вже тобі не складно тепер буде розв'язати? Ні. Восьмирічний учень 3-го Б-класу Іван Гнусевич розповів про вчительку. Вона дуже гарна, дуже багато вигадує всяких різних свят. Кожен день ми щось вивчаємо нове. А це розминка на уроці математики. Учениця Яна Блажанко розповідає, як проводять уроки. Вона завжди нам вигадує різні справи. Ми завжди з нею подорожуємо. Вона дуже крута і завжди хоче щось для нас придумати. Лілія Роговська розповіла, чому вирішила обрати професію вчителя. Я сама виросла в вчительській сім'ї і вчитель в 3-му поколінні. У мене двоє дідів були директори шкіл, бабця, дідуся, брати були троє. У нас є практично всі спеціальності. У нас є математики, у нас є фізики, у нас є філологи, вчителі початкових класів, вчителі іноземної мови, біології, хімії. Інакшого вибору не було, певно. Тому що 200 років педагогічного стажу сімейного – це багато. От, і тому всі казали, що тільки мені це професія до снаги, і я насправді можу справитися, і це був вибір мого такого життєвого шляху. Учні 3-го класу до Дня вчителя підготували привітання. Любі наші вчителі, найдорожчі наші поради. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.